було прийнято рішення, що коштами Бережанської міської ради буде поставлено камери відеоспостереження, які будуть здійснювати нагляд за в'їздом на сміттєзвалище. Тобто і вдень, і вночі. Буде підключено сигналізацію, це все буде узгоджено з працівниками поліції, поліцією нашого району. Тобто будь-який рух вночі, незаконний, буде зразу йти їм сигнал на поліцію і буде швидке реагування. Відеоспостереження будуть задіяні сонячні панельки, тобто відеоспостереження сонячною батареєю.